20:30 на годиннику в ефірі «Я Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. Зустрічі з представниками бізнесу започаткував голова Хмельницької облдержадміністрації, про що говорили та чи домовились підприємці з владою. 6 співочих колективів обласного центру взяли участь у першому фестивалі різдвяних колядок в спортивно-культурному центрі «Плоскирів». 40 команд продовжують змагання юнацької преміум-ліги Хмельницького чемпіонату з футзалу. Зустрічі з представниками бізнесу започаткував голова Хмельницької облдержадміністрації Дмитро Габінет. За словами голови правління агенції сталого розвитку «Астар» Олега Демчука, в такому форматі влада Хмельниччини та бізнес ще не зустрічались. Першу зустріч голова ОДА провів з представниками підприємств легкої промисловості області. На неї запросив швейників обласного центру, де знаходиться один із найбільших речових ринків України. Кілька підприємців на зустріч прийшли. З чим і що хотіли почути від новопризначеного голови облдержадміністрації, знає моя колега Неля Шпулак. Втриматися та захопити ще більшу частину світових ринків. Такої допомоги нині очікують від влади, каже виробниця весільних суконь Катерина Марковська. Та додає, спеціальна державна програма компенсації участі у міжнародних виставках дуже б їм допомогла. Якщо це фінансувати за допомогою держави, так як це роблять інші держави, наприклад, Туреччина своїм виробникам, які їдуть на виставку, там до 90% компенсує. Наші виробники змушені їздити за свої кошти. Ці кошти вони могли би тут залишити в державі, могли би збільшити рівень працівників, покращити їм умови, закупити якесь обладнання, яке би було більш конкурентним ще з іншими державами, які їм допомагають, і збільшити виробництво набагато. Виробник дитячого одягу Едуард Марчук виділяє три проблеми, які вони сподіваються вирішувати разом із владою. Відтік робочої сили потенційних наших працівників, колег. Друге – фінансування. Доступне фінансування, тобто недорогий фінансовий ресурс для того, щоб ми могли створювати конкурентну продукцію. Третє – інформатизація і, можливо, підтримка маркетингу чи рекламування нашого внутрішнього виробника. Вперше за останні 5 років влада починає ставати більш відкритою до бізнесу, вважає бізнес-консультант швейної галузі області Дмитро Василенко. На початку було враження, мені здається, для в бізнес сприйнятися як ще одні чергові збори, але насправді потім, коли зрозуміли, що дійсно є бажання щось змінювати, почалось активне обговорення, і я думаю, що буде конструктивні результати. Раз на місяць зустрічатися із представниками бізнесу, що працюють у різних галузях промисловості, обіцяє голова Хмельницької обласної адміністрації Дмитро Габінет. Сьогоднішньою зустрічю ми розпочинаємо серію зустрічей з представниками бізнесу, тому що має бути дійсно справжнє партнерство влади і тих, хто виробляють певну продукцію в нашій області. Основне питання – познайомитися, почути про основні проблеми, які є на сьогодні, і започаткувати такі зустрічі, щоб, по-перше, отримати інформацію про те, в чому треба допомогти, а потім, зустрівшись, прозвітувати з кожної зі своїх сторін, що ми зробили, і, можливо, почути нові проблеми, які виникли за цей проміжок часу. За моєї пам'яті, це вперше керівництво області зустрічається з легкою промисловістю. Я дуже сподіваюся, що хоча б раз на квартал буде така зустріч. Неля Шпулак, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. За словами голови правління агенції сталого розвитку «Астар» Олега Демчука, лише у Хмельницькому офіційно зареєстрований 291 виробник швейної продукції. У швейній галузі міста офіційно зайнято понад 2600 працівників. Статистики, скільки виробників швейної продукції нараховується в області, немає, додає Олег Демчук. Квартира багатоповерхівки горіла сьогодні вранці у Хмельницькому. Про це розповів заступник начальника першої державної пожежно-рятувальної частини міста Олексій Пеньков. За його словами, пожежа сталася на 2-му поверсі багатоповерхівки на вулиці Тернопільській обласного центру. Під час ліквідації пожежі надзвичайники врятували 40-річного чоловіка, котрий перебував у квартирі. Ймовірна причина пожежі – необережність під час куріння. По прибуттю на місце події було встановлено, що стали загорання в одній із квартир. Під час розвідки та в ході ліквідації пожежі було врятовано одну особу і передано його швидкій медичній допомозі.
Рятувальники провели роз'яснювальний рейд в селах Росошанської об'єднаної територіальної громади Хмельницького району. У двох селах разом із поліцією перевіряли справність пічного опалення в оселях літніх та багатодітних жителів, пояснювали правила користування печами та роздавали листівки з застереженнями не нехтувати правилами безпеки, розповідає провідний фахівець Хмельницького міськрайонного управління, головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Андрій Білик. Було проведено відпрацювання об'єднаної територіальної громади Росошанської. Було відпрацьовано два населених пункти. Під час проведення відпрацювання були нагадані правила пожежної безпеки в побуті та під час експлуатації печей. Також були надані практичні рекомендації щодо усунення виявлених недоліків. Соціальна працівниця Росошанської сільської ради Майя Мельник також брала участь у рейді разом із рятувальниками та поліцією. За її словами, пояснювати правила користування пічного опалення потрібно, щоб запобігти пожежам. Спільно з працівниками ДСНС та поліції було відпрацьовано будинки одиноких, престарілих, багатодітних сімей, тому що була пожежа на Росошанській ОТГ, в станції Скібнево, де були жертви. З цією метою проводяться протипожежні відпрацювання. Під час обходів проводимо інструкцію про пожежну безпеку, допомагаємо в ремонті пічок, котлів, якщо потрібно. Шість художніх та самодіяльних співочих колективів Хмельницького взяли участь у першому фестивалі різдвяних колядок в спортивно-культурному центрі Плоскирів в мікрорайоні Гречани обласного центру. Організаторка фесту Ольга Шевцова каже, запрошували колядувати не лише жителів мікрорайону Гречани. І коли захід вдасться, проводитимуть різдвяний фестиваль щороку. Учасники Різдвяного фесту виконували колядки та щедрівки, народні варіанти та в обробці сучасних композиторів. Метою фестивалю є, перш за все, поширення традицій колядування. Тобто ми не збираємося оцінювати майстерність учасників. Зараз дуже багато якихось таких європейських традицій вони підтримують, а от про наші, українські, вони, на жаль, забувають. Щедрівки, колядки, пісні та вірші підготували на фестиваль діти працівників Хмельницького дошкільного закладу номер 10 «Веселка». Виступають діти до 5 років, як Іван Іванов. Він співає разом з іншими та декламує вірші. Ми бажаємо щастя, добра в хаті і на полі. Вашим рідним і батькам, вашим сестрам і братам. Репертуар колядки, щедрівки. Віталося, якщо це маловідомі композиції, тобто, щоб показати різноманіття нашої культури. Вокальний ансамбль «Гречаночка» співав три колядки. Його учасниці Марія Сачок і Марія Фальшовник кажуть, різдвяний репертуар їм до душі. Ми будемо співати «Спи, Ісусе, спи». Це моя любима колядочка, яку ми з Марією Іванівною співали тільки вдвох минулий рік. Зараз ми співаємо хором. Марія Сачок в співочому колективі з перших днів його створення. Жінка каже, гречаночку часто запрошують виступати на свята. Ми їздили у Волочиськ, їздили в Чорний Острів. Ми виступаємо часто в госпіталі воєнному. Подруга Марії Сачок, Марія Фальшовник, прийшла в ансамбль 2 роки тому, коли їй виповнилося 70 років. Я все время співала, сама собі вдома. Звичайно, в колективі добре. Організаторка фесту Ольга Шевцова каже, такий захід проводять в центрі вперше. Це такий перший захід, але ми дуже маємо надію, що він стане гарною традицією для нашого центру. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. 40 юнацьких команд трьох вікових груп від 12 до 14 років продовжують змагання юнацької преміум-ліги Хмельницького чемпіонату з футзалу. 14-річні юнаки грали на базі першої спортивної школи обласного центру. У першому матчі чергового туру зустрічалися команди «Поділля-1» та перша команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Як відбувався 11-й тур преміум-ліги Хмельницького чемпіонату з футзалу, дивіться далі у сюжеті. Грали «Поділля-1» і «ДЮСШ-2» перша команда.
рахунок 6-2 на користь Поділля-1. Капітан футзальної юнацької команди Поділля-1 Андрій Джаюані каже, у грі з суперником їм вдалося нав'язати свою тактику гри. Мали виграти цю гру. І то, що з цією командою те, що ми вміли, то і показували. Серед усіх команд у цьому чемпіонаті найважче грати з командою «Сокіл», то є Андрій Джаїані. Серйозніше це було «Сокіл». Ми не могли їх виграти, тому що вони весь час тренувалися на залі, а ми тренуємося на вулиці. І у них всі стандарти, все голи. В залі виграє той, хто забиває більше. Головний суддя змагань Володимир Корчак каже, серед учасників є професійні юнацькі команди. Можна виділяти команди, дивитися, там є непогані команди, новатори є. Тож там багато команд з новатору участвує, різні вікові групи. Так що, поки в лідерах тут, мені кажеться, Поділля якраз йдуть. І за ними дивлюся, США номер один, там є команда. І «Сокіл» також. До ліги плей-офф йдуть тільки 8 кращих команд від однієї вікової групи, розповідає керівник Хмельницької асоціації мініфутболу і футзалу Артем Глас. Відбувся 11-й тур преміум-ліги з футзалу, відкритого чемпіонату Кубку Хмельницького з футзалу, який по великому рахунку вже окреслив коло претендентів на потрапляння до серії плей-офф. Подальший етап виходить по 8 кращих команд. В принципі, вже за 5 турів до завершення регулярного чемпіонату на 70-80% є коло команд, які будуть претендувати на те, щоб потрапити до серії плей-офф. Андрій Гюменний, Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на сьогодні. Наступний випуск дивіться вже завтра о 7:30. Дякуємо, що залишаєтесь з нами.